Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради у парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Зараз тут зі мною. Єгоре, я вас вітаю. Добрий день. Єгоре, мікропитання. Ваші емоційні враження щоразу від руйнацій, які ви бачите по Україні, яких завдає нам Росія? Злість. Злість і, знаєте, бажання помститися. І ми це зробимо. Злість можна оформити в наше членство в НАТО. Якщо згадати, про що писало агентство Reuters, канцлер Шольц обіцяє Україні гарантії безпеки, але не швидке членство в НАТО. Якими можуть бути ці гарантії? І навіть так, яких гарантій ми очікуємо? Ви знаєте, гарантії безпеки – це, в принципі, гарантії стримування Російської Федерації. Ось те, що ви бачите, це наслідки ракети, яка прилетіла десь з Каспійського моря. Ми маємо мати такі самі ракети, які полетять до Каспійського моря і далі за Каспійське море, до Дальнього Сходу Російської Федерації. І тільки це, я вважаю, що буде стримувати Російську Федерацію від застосування далекобійних ракет, і вона буде розуміти, чи потрібно запускати, щоб отримати у відповідь, чи не потрібно. І над цим ми працюємо. Це має бути і власна ракетна програма, і інвестиції в наш військово-промисловий комплекс. І це якраз один з пунктів тих самих гарантій. І надання нам озброєння, в тому числі і далекобійних ракет після закінчення цієї війни, і фінансування, пряме фінансування нашого бюджету для того, щоб ми могли розвиватися в оборонному комплексі. Тобто ось це все і має бути, ну і санкції насправді. І санкції, які мають бути проти російських всіх компаній, які виступають в цьому ланцюжку побудови ракет. Тому що ні для кого не секрет, але, на жаль, на сьогодні тільки основні компанії-виробники під санкціями Сполучених Штатів і Європи, а там ще 2 чи 3 десятки компаній все ще перебувають без санкцій і виробляють якісь частини цих ракет. Хотіла процитувати Шольца, тому що ми дослухаємося до того, що говорить канцлер Німеччини, і він наголосив, що наша країна не зможе приєднатися до Альянсу до завершення російсько-української війни. І за словами його, українська влада це визнає. Ми часто чуємо подібні заяви від західних політиків, але чи єдине в даному випадку у них і у нас, у вас, як законотворців, розуміння завершення війни? Знаєте, загальне розуміння завершення війни, я думаю, що у всіх однакове. Це довгострокове припинення вогню і підписання якихось мирних угод. Але результати чи наслідки цього, я думаю, що у нас дещо різняться, тому що ми говоримо, ну давайте так, формулу миру президента Зеленського підтримує і НАТО, і Європейський Союз, і багато країн. А ця формула говорить про те, що мають бути виплачені репарації, мають бути посаджені всі злочинці військові. Звісно, що першим пунктом це вихід на наші кордони 91-го року, ну і так далі. Що має статися з Російською Федерацією? Ось тут, я думаю, що різне бачення у нас і у наших партнерів. Яке бачення у вас, Єгоре? Я вважаю, що Росія, як мінімум, має бути змінний режим Путіна. Як максимум, я думаю, що вона має стати взагалі конфедерацією, або багато різних держав має з'явитися на уламках Російської Федерації, і це буде гарантувати довгострокову безпеку в цьому регіоні. Хочу нагадати всім глядачам, що недавно Єгор Чернєв, який зараз знаходиться тут зі мною, заявив, що Україна може бути прийнята до НАТО за прикладом Фінляндії. Але ми розуміємо, що у нас можуть бути так само, як у Швеції, противники її руху. І вони однозначно будуть. Чому тоді ви так впевнені у фінському сценарії? По-перше, тому що він є прецедент фінського сценарію. По-друге, ми бачимо заяву Столтенберга про те, що всі члени НАТО погоджуються з тим, що Україна має бути в НАТО. Питання в тому, яким чином, як це має відбуватися. Зараз я бачу, що вже питання щодо ПДЧ також не стоїть на порядку денному. Так, є певні позиції наших партнерів про те, що не має бути спрощений шлях, але має бути менш бюрократизований. Не через ПДЧ, але через виконання якихось конкретних кроків, які ми, в принципі, і просимо у наших партнерів. Дайте нам ці конкретні кроки на саміті в Вільнюсі. І я думаю, що коли буде абсолютно чітка пряма публічна позиція Сполучених Штатів, Франції, Німеччини, всі інші країни підтягнуться. І я думаю, що всі проблеми, наприклад, з Угорщиною, ми також вирішимо всередині Альянсу. Якщо ми говоримо про роботу Ради Україна-НАТО, то про які інструменти ефективності і зрізи ефективності ми говоримо? Тобто, що нам це дає? Це найвищий щабель на сьогоднішній день взаємодії між країною, що не є членом Альянсу, і Альянсом. Та це фактично нам дає права такі самі, як у членів Альянсу, окрім 5-ї статті Вашингтонського договору. Ми маємо право ініціювати зустрічі по тим питанням, які нам потрібні. Ми маємо право голосу, ми маємо право більш інституалізуватися всередині Альянсу, зробити там відповідні підрозділи, які будуть співпрацювати з Альянсом. Це більша інтеграція, власне, в Альянс і більше, ну, фактично, це підготовка до нашого прийняття. Тобто ми робимо зараз всю технічну роботу задля того, щоб залишилося тільки політичне рішення, яке має бути прийнято після закінчення цієї війни. Хотіла б говорити з вами ім'я гіпотетичне наступного генсека НАТО, і наскільки для нас це важливо, але час прощатися, у нас ще буде нагода, Єгоре, поговорити. Дякую, що завітали сюди. Поки що Столтенберг нас влаштовує. Нас влаштовує. Зрозуміла ваш посил. Єгор Чернєв щойно був тут зі мною в Старих Петрівцях, голова делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки.